У середу відбулася шоста сесія міської ради Дніпра. На неї зібралися 58 депутатів. Народні обранці ухвалили низку фінансово-бюджетних питань, прийняли рішення і в сфері комунальної власності. Перелік приватизації об'єктів нерухомості поповнили нові адреси. Наразі до нього увійшли приміщення за адресами Щербання-1, Січових Стрільців 19 та Данила Галицького 29. Загальна площа склала понад 5 тисяч квадратних метрів. Їх виставлять на аукціон системи «Прозоро». І є новина для мешканців гуртожитку за адресою «Універсальна 5». Депутати своїм рішенням дозволили приватизацію кімнат за наявності відповідного пакету документів. Позбавляємось від наших непрофільних активів. Ми намагаємось таким чином стимулювати діяльність малого та середнього бізнесу для того, щоб вони мали ті приміщення, які зараз місто намагається продати. Багато земельних питань, в тому числі учасники АТО отримують землю. І, умовно, ми розуміємо, що чим більше земельних ділянок в місті оформлено, тим, по-перше, зручніше людям, які мають оформлені земельні ділянки, по-друге, більше місто отримає від орендної плати. І, відповідно, за рахунок цього ми наповнюємо наш бюджет. Роботу сесії розкритикувала депутатка від «Слуги народу». Мовляв, обранці не мали змоги ознайомитися із включеними до порядку денного документами, бо ті змінювалися тричі за добу до сесії. Обурення викликало і залучення чергового кредиту 300 мільйонів гривень. За її словами, кошти беруть на благоустрій парків, яких раніше вже проводили роботи. В складних обставинах з пандемією це кошти, які ми витрачаємо, які не привлекуть інвесторів, на яких наше місто не буде заробляти кошти. Це наші борги, які ми будемо виплачувати. Вказані дії, я вважаю, порушують інтереси наших виборців, тому ми не будемо підтримувати такі величезні борги. Вечірніх шкіл у Дніпрі більше немає. Замість них створять окремі класи. На шостій сесії міської ради 21 квітня депутати проголосували за ліквідацію 11-ї, 31-ї та міської вечірньої школи, де навчалися близько 6 сотень людей. Для них створять класи на базі середніх шкіл – 1-ї, 90-ї та 120-ї. Рішення депутатів набере чинності 14 травня цього року. Вчителі, які викладали в вечірніх школах, можуть бути прийняті туди, в ці школи, де будуть організовані вечірні класи, на роботу, і там будуть викладачами. Крім того, залишається за нами обов'язок викладання для осіб з позбавленням волі. І туди також зі школи 91 будуть приходити педагоги, які будуть навчати саме таких учнів.